Yeah!
добре, щоб у вас завсіль був хліб на столі і мир у сім'ї. Щоб на другий рік розладу ждали. Ай, Боже, та вас Бог урятували. Ой, коляко, ти коляко, іде. Щоб нечиста діва, сина,
чекати на добрий вечір дому, хто в цьому дому, старому і малому, і Богові святому. Дякую.
Дідуся, весь світ звеселився, день спасіння нам явився, Вифлеємі в малій віри, Син Божий народився.
А знаєте, щоб хороший урожай і багатий здався, то ж кожній хаті треба хороше козу прийняти. То покличемо козу до хати. Покличемо? Покличемо. Просимо, покличемо. Спокій з родиною, з приятелями, з усім миром християнським.
дочка, істо дочка, ціла дочка. Вам щедрець, мені млинець, дудуча кашки, падаєць, з новим роком! Щедрим роком! Щедрим роком! Щедрим мене! Дайте мене! Чи вирили юшку, подайте помушку, і з горбика там долинку, дайте милинчику торпинку! З новим роком! З новим роком! Щедрим роком! А ще малинку, а ще й малинку! А ще й на доки, паляницю! Thank you.
там жить народи. А де коза пасеться, там худа поведеться. Давай на внизу, щоб ті хати були всі багаті. А я визвай. Come on!
хаті. Зичі ворожаю в полі, сам у хаті, там з подолі. Не журби, а лиш забави, не у парку, але слави. Щоб було ще їсти й пити, вмити та століту жити. Щоб наша хата кривами славась, а м'ясо й сало в печі, щоб завжди шкварчало. Стоп!
від родини до родини, від сім'ї до сім'ї, від кутка в куток. Ходять ряженці, перебирці, колядують, щедрують, і хлопці залицяються до дівчат, правда, Василю? Правда, правда, Меланю, і просяться щедрувати. До нашої хати зустрічайте. Щедруйте. Чи вдома вдома, господи, вдома, ще й добре цього ти вечір, ще й
Щоб добро гостило вас. Сіє житечко,
цілий рік тобі. Все вас війшлимо, а самі з усім чесним та гречним низько кланяємо.
колеги, шановні учасники цього чудового, прекрасного різдвяного новорічного дійства. Сьогодні, я впевнений, все те, що ви робили на сцені, запам'ятається нам аж до нового року, до нового Різдва Христового. І в наших серцях буде звучати колядки, щедрівки, які ви нам сьогодні щедро дарували. То хай Господь Бог вас береже. І я вам хочу насамперед низько всім учасникам нашого дійства. Воно у нас сьогодні зафільмовано, і ми обов'язково зробимо про це дійство фільм, який буде на багато-багато років наперед нагадувати нам про Різдво Христове і новорічні свята. Я хочу подякувати від душі всім колективам, учасникам, які сьогодні приїхали до нас з сім'ї регіонів міста Львівська і брали участь в Різдвяному дійстві. Я хочу подякувати оцим маленьким діточкам, яких, я впевнений, вони вже на все життя збережаться мотиви різдвяного обрядового дійства, які ніколи вже не можуть забути ці прекрасні колядки, які притаманні саме нам, українському народу, і завжди збережуть його у своїх серцях. Я хочу подякувати організаторам цього дійства, насамперед Ірині Станіславовні Хмілевській, заслуженій вчені мистецтва. Цей діамант, який створений українським народом і подарований нам у вигляді у виконанні цих чудових людей, які сьогодні на сцені. Я хочу подякувати також Пасюк Софії, яка сьогодні приготувала це оформлення. Хочу подякувати також колективу навчального центру Центру культури Волині, який на чолі з її директором Любов Рушновою, яка теж докладала душу і серце і всі свої організаційні інститути, щоб все так відбувалося. Ну і дозвольте також господарям нинішньої сцени Петру Савушу, заслуженому артисту України, Дай Боже, щоб нам задана нами була Божа благодать і мирне небо, щастя всім, здоров'я, з любов'ю до вас. Ще раз.